не гірським бездоріжжям, а поміж крамницями і торговими центрами. Учасникам приготували незвичну трасу посеред міста, аби грізною красою швидкості могли зблизька насолодитись якомога більше глядачів. Унікальність сьогоднішньої події – це є міський нічний топ. У Львові раніше я не пригадую, в Україні насправді такого також не було аналогічних речей. Воно і цікаво, тому що ралі є такий вид спорту, який для глядачів досить складний побачити. Спортсмени долають 1,5-кілометровий маршрут. На дистанції їх підстерігають круті повороти, штучні перешкоди і навіть підйоми на дах. Саме на цих відрізках можна втратити найбільше часу. Для глядачів найцікавіші будуть обидві бочки і наверху на стоянці. Тобто це такі глядацькі зони, які, напевно, такі передбачені організаторами, які мали би бути найцікавішими. Там машини будуть крутитися, хтось буде багато диму робити. Буде весело. Гонщики переконують, спробувати щастя у ралі – не така вже й захмарна мрія. До прикладу, автомобілі можна заправити навіть звичайним 98-м бензином. А от до шин – особливі вимоги. Краще використовувати гуму, яка є вже більше стерта, тому що тут є такі елементи, як об'їзд навколо бочки. Для чого треба, щоб машина трохи мала, вона рухалась, слизалась так, трошки, і для того, щоб гума менше тримала. Повболівати за учасників зібралось кілька сотень львів'ян. Дехто навіть вже уявив себе за кермом. Яка швидко їздить, спокійна, вона не буде така досить агресивна, щоб було вона файна. Внук любитель автомобілів, автобусів, трошки автобуси ще не катаються, я думаю, на перегонах. Але виявив бажання, і до того, ми спеціально сюди приїхали, щоб він подивився, хоча б мав уявлення. А наступного дня спортсмени підкорювали траси Миколаївського району. Марічка Думач, Роман Миленький. Головні новини Львова.